Власний асфальтний завод на колесах. Таку техніку придбали у Кам'янському. За її допомогою взимку лататимуть ями та шви. Ремонтуватимуть не лише проїжджу частину, а й тротуари. Цей пересувний завод працює як звичайний. Всередину засипають бітум та щебінь. Перемішують і на виході отримують готове покриття. Його температура 160 градусів. За словами комунальників, раніше взимку вкладали лише так званий холодний асфальт, який продають у мішках. Та то було ненадійно і дорого. Нині, кажуть, проблему вирішили. Водночас на дороги вийде машина для заливання швів. При мінусових температурах запустити асфальтовий завод дуже складно, а технологія нам каже зовсім не робити цього. А ця машина, вона передбачена для цього. Одна загрузка близько 600-700 кілограм асфальту. Ми задоволені результатом, який ми отримали. Будемо працювати і час покаже, наскільки вони ефективні.